Не знати б очей зелених, рудого вогню коси. Кохана дружина у мене, син, тому що сусід наврочив, я в нього один, без гріха. З'являється серед ночі, як все до окіл стиха, довершено незбагненна, таких і музеям зась. Венера, прекрасна Єлена, і каже, що я її князь. Не сила очей одвести, хоч знаю, це сон, мара. Ах, як вона вміє пести? Злітає душа, умира, солодкий дріж тане в серці, і я то ріка, то став. Дружина стурбована, сердиться, що дивним якимсь я став, напевно, робота клята і стреси. Такий вже вік. Дала собі вкотре клятву, що ляжу на інший бік, як прийде, проснусь одразу. Нехай парубків шука. Беззахисна і відважна знаходить мене рука, і всі обіцянки – вітер, і знову я сам не свій. Буває ж таке на світі, на тлі весняних завій.